2021 рік був багатим на політичні події. Кадрові пертурбації у вищих ешелонах влади, корупційні скандали і гострі конфлікти між найвпливовішими людьми держави. Репортер обрав 5 подій, які, на нашу думку, найбільше вплинули на життя країни та матимуть подальші наслідки у майбутньому. Тож пригадаємо найголовніше, що було у 2021-му. Цьогоріч держава почала практикувати новий вид каральної діяльності проти внутрішніх ворогів чи опонентів – санкції РНБО, які вводить в дію президент. Першим відомим підсанкційним політиком став Тарас Козак, соратник Віктора Медведчука і народний депутат від ОПЗЖ. Наслідком рішення РНБО стало вимкнення 2 лютого з ефіру каналів 112 Україна, News One і ZIK. Ці медіа активно піарили голову політради ОПЗЖ Медведчука, проте формально належали саме Козаку. У партії заявили про політичний тиск і репресії. Зеленський кинув виклик народу Україну, він кинув виклик європейському майбутньому Україну. Оскільки фашизм – це не майбутній, не європейський вибір. А коли забороняють та спалюють книги, закривають канали та вбивають журналістів – це справжній фашизм. І ми бачимо, що цей фашизм Зеленського сьогодні вийшов на наші вулиці. Сам Медведчук достатньо стримано висловлювався щодо цієї історії через те, що формальним власником медіа він не був. На базі вказаних 3 каналів було вирішено створити один, який отримав назву «Перший Незалежний». Його інформаційна політика є абсолютно ідентичною із 112 Україна, News One і ZIK, що й не дивно. Формальними власниками нового ЗМІ стали журналісти, які на ньому працюють, а раніше працювали у закритому медіахолдингу Тараса Козака. Перший Незалежний так само продовжив нещадно критикувати Зеленського, а гості ефірів почасти переходили на особисті образи президента та представників Зе-команди. Як то кажуть, під ялинку 28 грудня РНБО запровадило санкції, а президент ввів їх у дію і проти цього каналу. Перед самим Новим роком Перший Незалежний позбавили ліцензії. Не краще справи і у самого Медведчука. Слідом за своїм соратником Тарасом Козаком він і сам потрапив під санкції, а також його дружина, відома телеведуча Оксана Марченко. Санкції вводяться на все майно, яке є в підпорядкуванні пана Медведчука. Служба безпеки України веде сьогодні кримінальне провадження по статті 258 частина 5, це фінансування тероризму. Відповідно по цій статті до пана Марченка, до всіх відповідних перелічених осіб, так само пана Медведчука, застосовані санкції. Це фінансування тероризму. Основний акцент було зроблено на бізнесі, яким володіє подружжя. Зокрема, під санкції потрапив Новошахтинський завод нафтопродуктів – одне з найбільших нафтопереробних підприємств у Росії. 75% його акцій належать Оксані Марченко, а ще 25% – Наталії Лавренюк, цивільній дружині вже згаданого Тараса Козака. За даними РНБО, підприємство постачало нафтопродукти до так званих ДНР і ЛНР. Також було прийнято рішення про націоналізацію частини нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрям» як стратегічного для держави об'єкту. По ньому компанії з орбіти Медведчука поставляли в Україну диспаливо. Прибутки начебто йшли на фінансування проросійських сил в країні. Проте й на цьому проблеми опозиційного політика не завершилися. Проти Медведчука було висунуто звинувачення у держзраді і фінансуванні тероризму. Підставою стали, зокрема, записані розмови політика. В тому числі з помічником президента Росії Владиславом Цурковим та заступником голови президентської адміністрації Дмитром Козаком. Сам Медведчук, звісно, назвав всі звинувачення вигаданими і заявив про політичне переслідування. Обвинення, изложені і інкримінування ряду статей, в тому числі і тяжких, Уголовного кодексу України, являються необоснованими, бездоказательними. І це все в цілому можна назвати не іначе, як політично мотивовані дії прокуратури по відношенню до мене. Суд відправив голову політради ОПЗЖ під домашній арешт. Власне, у своєму шикарному маєтку площею понад 2000 квадратних метрів у Пущі Водиці він перебуває і понині. Адже суди у цій справі ще тривають і на швидке рішення очікувати не варто.
Наприкінці серпня, початку вересня відбулася довгоочікувана зустріч між президентами України і Сполучених Штатів в рамках триденного візиту Володимира Зеленського до США. Сторони підписали низку стратегічних угод, а Джо Байден знову наголосив на підтримці територіальної цілісності і суверенітету України, а також на тому, що Америка й далі працюватиме над притягненням Росії до відповідальності за її агресію. Зеленський у свою чергу запропонував залучити США до процесу мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Навіть озвучив декілька форматів. За словами президента України, американський лідер обіцяв подумати. Проте все це виглядало достатньо декларативно, кажуть експерти. Я думаю, що Сполучені Штати Америки воздержаться від вступлення в нормандський формат, тому що нормандський формат предполагає определенную долю ответственности, определенную долю участия от Соединенных Штатов Америки. Также Соединенные Штаты Америки будут нести риски, связанные с неэффективностью этого формата в процессе разрешения всех конфликтных вопросов, которые накопились между Украиной и Российской Федерацией, в том числе вопрос возвращения аннексированного и оккупированного украинского Крыма. Серед більш практичних речей США підтвердили надання Україні пакету безпекової допомоги на суму у 60 мільйонів доларів. Ця ініціатива передбачає передачу нашій країні, зокрема, системи «Джевелін», а також іншого оборонного летального і нелетального обладнання. Також сторони домовилися про створення спільних систем озброєння та обміну розвідданими. Обговорили президенти і можливий вступ України до НАТО. Прориву не вийшло. Почули те, що вже чули багато разів. Підтримка була, термінів не було. Президент особисто, не тільки відчуваю, я чув це, президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Не домігся Володимир Зеленський потужного санкційного удару по Російській Федерації через запуск «Північного потоку-2». Загалом довгоочікуваний візит президента України до США не приніс якихось істотних сьогоденних результатів для країни. Загалом Джо Байден обмежився переважно словесною підтримкою України. Тож на дипломатичному фронті доведеться ще багато попрацювати. Зокрема, під час візиту американського лідера до Києва. Візит у відповідь очікується протягом 2022 року. Однак коли саме, сторони ще не погодили. 76-77 регламенту Верховної Одна з найбільш резонансних подій 2021 року – відставка спікера парламенту Дмитра Разумкова. Людини, яка була першим номером списку «Слуг народу» та багато чого зробила для перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах. Один з ідеологів партії почав часто демонструвати особисту думку, зокрема під час санкційних засідань РНБО, що вочевидь не сподобалося керівникам Офісу президента і самому гаранту. Ситуація навколо відставки нагніталася достатньо давно. Разумков і представники «Зеленої» команди тривалий час обмінювалися взаємними звинуваченнями. На той момент спікер хотів організувати свого роду звіт за виконану ним роботу. Проте марно. Монобільшості його звіт виявився непотрібен, тож жодні ініціативи не допомогли Разумкову втриматися на посаді. Принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». 7 жовтня Верховна Рада відправила спікера у відставку 284 голосами. За 284 рішення прийнято. Цікаво подивитися на цю ситуацію у фракційному розрізі. 215 голосів дали «Слуги народу», 20 – «Батьківщина», 6 – «Голос», і це голосування поглибило розколу партії та фракції, яку заводив парламент Святослав Вакарчук. Також традиційно допомогли «Зеленим» групи «За майбутнє» і «Довіра», які дали 19 та 18 голосів відповідно, і ще 6 голосів «За» від позафракційних. Претенденти на звання головних опозиціонерів, проте з різними векторами зовнішньої інтеграції, «Євросолідарність» і ОПЗЖ в повному складі не підтримали відставку. Деякі експерти після цього почали казати про утворення неформальної коаліції «Слуг», «Батьківщини», «Довіри» та «За майбутнє». У партії Тимошенко, зрозуміло, це твердження заперечили. І навіть усім складом не голосували за призначення Руслана Стефанчука новим спікером. Проте, як то кажуть, присмак залишився.
Поскольку монобольшинства уже де-факто у нас нет в том виде, в котором оно было после создания Разумковым группы, то Зеленскому нужно где-то брать голоса. И где ему их брать? Ну, не у Порошенко, который ему не даст, и не у оппозиционного блока, потому что его потом его сразу обвинят в сотрудничестве с Кремлем. Есть относительно, ну, по крайней мере, формально нейтральные по этим признакам депутатские группы «За майбутнє», «Довіра», и есть «Батьківщина». Можна впевнено сказати, що переформатування зеленої команди триває. Ну а Разумков однозначно має великі політичні амбіції. Він не тільки зібрав під себе міжфракційне об'єднання «Розумна політика», а й постійно став з'являтися у соціологічних рейтингах президентських виборів. Головним питанням залишається, чи зможе він за 2 роки розвинути свій успіх і капіталізувати свій маленький антирейтинг у великий рейтинг підтримки серед населення. Часу ще достатньо, але, як показує політична практика, у цій справі головне не взяти фальстарт. Міжнародні журналісти-розслідувачі підірвали одну з найбільших інформаційних бомб десятиліття. Проєкт «Pandora Papers» представляє собою глобальний витік документів про секретні активи, таємні угоди та приховані статки 130 найбагатших та найвпливовіших людей з різних країн. Осколками інфобомби достатньо сильно зачепило українську владу. Документи частково підтвердили схему переказу коштів від структур олігарха Ігоря Коломойського на офшорні фірми Володимира Зеленського та його соратників. Мова йде про 40 мільйонів доларів, отримані з 2012 року, в період, коли студія «Квартал 95» співпрацювала із телеканалом «1+1». Отримані журналістами документи підтверджують, що у 2012 році кварталівці зареєстрували понад десяток фірм на британських Віргінських островах, Белізі та на Кіпрі. В центрі цієї фінансової схеми була досі невідома компанія «Maltex Multicapital Corp». Згідно з документами витоку, вона була порівну поділена між фірмами Володимира Зеленського, братів Сергія і Бориса Шефірів та сценариста і режисера «Кварталу» Андрія Яковлева. Проте номінальним власником центру мережі виступала інша компанія – «Davegra Limited». Її власником був нинішній очільник СБУ Іван Баканов. Саме він підписав трастову декларацію, яка зафіксувала відносини між номінальним та реальним власником компанії. Простіше кажучи, фірма Баканова була покликана приховати реальних власників мережі – Зеленського та його партнерів. 40 мільйонів доларів, про які йшлося вище, були перераховані як внесок до статутного капіталу. Найцікавіше, що офшорні компанії, які, ймовірно, перераховували гроші кварталівцям, підозрюють у відмиванні мільярдів з Приватбанку тоді ще Ігоря Коломойського. Зокрема, переказ грошей відбувався через кіпрську філію Приватбанку. Приблизно так виглядала схема за документами, які були отримані журналістами. Володимир Зеленський достатньо довго ігнорував розслідування, але коли від відповіді піти було неможливо, пояснив офшори необхідністю уберегти свій бізнес від впливу тодішніх політичних еліт. Тоді були такі умови за часів пана Януковича, тоді всі структуризували свій бізнес, особливо бізнес, пов'язаний з телебаченням, зі ЗМІ. Всі канали мали кампанії за кордоном. Абсолютно всі. Чому? Тому що це була можливість, щоб на тебе політика не впливала. У «Квартала 95» не виключення була сатіра, на яку всі тиснули, всі хотіли впливати. Такі пояснення викликали обурення опонентів президента, а у соцмережах відверто висміювали Зеленського. Вчорашній комік став об'єктом багаточисленних жартів і пародій. Часи режиму Януковича, часи режиму Порошенка. Ми мусили якось структурувати свої бізнеси. Та що там структурувати? Ми були справжнім спротивом цих режимів. А що стосується Коломойського, Ігоря Валерійовича, то я можу сказати тільки одне. Батько був Валера, Україна мати, вирішили сина Ігорем назвати. Треба ж називати і доньку, і сина. Батько був Валера, мати Україна. На тлі офшорного скандалу і конфлікту з Разумковим рейтинг президента продовжив поступове падіння, а його політична сила на початку грудня вперше за довгий час втратила лідерство у соцопитуваннях. Ми підемо в Криївки, ми підемо в офшори, підемо в офшори, то наші Криївки, воїни готівки, бійці без готівки.
Якщо починався рік війною Зеленського проти Медведчука, то закінчувався війною Зеленського і Ахметова. Голова держави проти найбагатшої людини України. Непоганий сценарій під новорічні свята. Звісно, ми можемо бачити тільки верхівку айсбергу, проте деякі речі є достатньо очевидними та публічними. Найчастіше серед основних причин конфлікту називають дві. Зрозуміло, що Ренат Ахметов категорично проти закону про олігархів, який Зеленський зміг провести через Верховну Раду. Наслідком документу стане як обмеження політичного впливу власника СКМ в країні, так і проблеми із залученням міжнародних інвестицій та кредитів його фінансово-промислової групи. Друга причина – багатомільярдний борг «Укренерго» перед виробниками так званої «зеленої енергетики». Національна компанія розрахувалася з усіма гравцями на ринку, окрім компанії ДТЕК, яка належить Ахметову. Мова йде про 2 мільярди 400 мільйонів гривень. ДТЕК вже звернулася до суду із цього приводу. Крім того, можна згадати про підвищення тарифів на залізничне перевезення вантажів, а також встановлення більш жорстких норм у цій галузі, що призведе до істотного здорожчання транспортних видатків для бізнесу Ахметова. Все це призвело до того, що Зеленський та нинішня влада загалом почала піддаватися постійній обструкції на каналах олігарха, де раніше більш-менш лояльно ставилися до вертикалі президента. Ну, этих ребят же уже не будет ни через 7, ни через 8 лет. Это называется абсолютное пренебрежение к людям. И это называется, знаете, после нас хоть под... Временщики они. Бездарные, вороватые, циничные временщики. Как у нас было вначале. Пришел, украл, отставка, Лондон, крапка. Я хочу вам рассказать о моей трансформации по отношению к президенту. Знаете, я так устроен. Вот если человека любишь, как-то вот любишь его, вот он тебя раз чуть-чуть не то что-то, и ты думаешь, ну, проглотил. Два, ну, три, четыре, пять, и ты уже понимаешь дальше, что все, ну, дальше невозможно. Представники команди Зеленського, а також медійники, яких пов'язують із Офісом президента, заявили про інформаційну атаку, звинувативши конкретних журналістів. Зокрема, блогер та за сумісництвом член наглядової ради «Укрзалізниці» Сергій Левченко запевняє, що Дмитро Гордон отримує від Ахметова по 300 тисяч доларів на місяць. Далі представників своєї команди пішов сам президент, коли посварився із медійниками з Ахметівського пулу під час щорічного великого інтерв'ю президента провідним українським ЗМІ. Один из этих контрабандистов, співвласник чи спонсор ваш, вот, не буду казати прізвище, ви його знаєте. Это разом з Порошенко, Турчиновым и Коломойським, да? Це скільки ще я не сказав, власників... що співвласники з вами Турчинов. Да, не, да. Я не сказав, що співвласники з вами пан Коломойський. Трошки плутаєтесь Турчин... в показах, пане президент. Покази можете ви надавати. Я президент України. Громом серед ясного неба стала заява Зеленського, що Ахметов міг брати участь у підготовці державного перевороту, який планувався на 1-2 грудня. У нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Рената Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені мільярд доларів тощо. Збройного заколоту не відбулося, проте градус кипіння все підвищувався. Інформаційна війна між президентом та найбагатшою людиною країни триває, і про потепління у їхніх відносинах поки казати не доводиться. Чим завершиться конфронтація Зеленського і Ахметова, покаже рік 2022. Ми ж бажаємо нашим глядачам, щоб будь-які політичні негаразди та конфлікти у вищих ешелонах влади та великих бізнес-структурах якнайменше впливали на ваше життя, а сімейний затишок, добробут і лише приємні емоції були неодмінними супутниками протягом 2022 року. Костянтин Гречаний та вся команда телеканалу «Репортер».